бармен, коктейль колотив, всіх інгредієнтів тайне долив. Люди клієнт, бам-бам, хитро у бармену носа поламав. Хвацько бармен шейкером жонглює, змішує рідини у коктейлі. Парасольку, трубочку, оливочки зелені, ще й лимончик вам запропонує. Та, здається, стався форс-мажор, у кафе прийшов ревізор, а в коштовних пляшках вина третьосортна бурда. Хороше, як то сльоз, завжди себе в кармані носить домкрат. Коли ви купуєте машини, вітчизняні чи на євробляхах, щоб могли ви їздити без сумнівів та страху, автослюсаря візьміть в родину. Ви є міст, кардан цокотить, автослюсар полагодить вмить, і хоч гроші потратите всі, але ж ви на коні. Знає диспетчер все про маршрут, хто куди поїхав, а хто лишився тут. Та випадково він проспав, своє керівництво не туди послав. Він універсальний майстер справи, він як Бетмен всюди устигає, і дарма, що букву «Р» давно не вимовляє. Диспетчер гідний тої справи. Любить він роботу свою, суботу присвятить і без жалю, всю відпустку там проведе, мабуть, там і помре. Економіст рахує щодня ризики, прибутки, баланс, зарплатня. А зробив помилку, трах, бах, фірма збанкрутіла в пух і прах. Може бути спритним кардиналом, неповітно грішми управляє, грамотно фінансові потоки направляє. Все економіст веде безналом. Дебет, кредит, повний ажур, лідер року вбивати бонжур. А як він не все врахував, буде повний провал. Екскурсовод розказував все, виводив скрізь нас, як Мойсей. Ледве дооплетались, сіли в авто, і миттю заснули праведним сном. Мріяв стати я екскурсоводом, думав, що нічого він не робить, просто містом групами людей красивих водить, весело спілкується з народом. Стерлись мешти, гуляє нога, плечі терпнуть і ниє спина, і хоча язик без кісток, та й він уже змов. Я быстренько. Бут майданчик весь, мов, на долоні. Машиніста крана не обдуриш. Хто
що хоче вивести чи вивести на флорі, зафільмує нас в аукціоні. Тут майданчик баштових рад, краї сховались бур'ян, їм стрілою закриє проїзд кранівник-машиніст. Кадри вирішують безліч питань і професійних різних завдань. Інспектор по кадрам справи веде, на кожного зібрано досьє. Хто коли родився і одружився, все про всіх інспектор з кадрів знає. Довідки у папочку ретельно підшиває, поряд СБУ відпочиває. Скоро буде чіп у голові, щоб читати ваші думки. Перевірить усе кадровим, і тоді вам гаплик. Стружку знімати, столя звик, ніби спів лежить керівник, тільки ж у нього результат, вікна і двері для нових хат. Маму з плачем буса посадили, хата залишається на тата, вибір був у нього, чесно скажем, небагато. Дітвора пісочницю схотіла, пилки, рубанки і молотки. Тато наш столяром став хоч куди, стружка в волосі і під на очах, муляє тирса в штанах. Слюсаруся в ремонт автомобіль, думав покататися, та й розбив. Власник скипів, ну й дурний, замість ремонту купиш новий. То є сучасний стиль і такий, білий халат, парфюм дорогий. Мліють корови і тут. Рекордні надої дамо чоловікам. Цей еколог вдягнув камуфляж і перевірив свій патронтаж. Усі довкола затихли, а то спеціаліст повернувся за то. Хто такий вагар, ти не повіриш, зважить і облажить так уміло. Швидко щиро кається, коли його спалили, та обдурить, як не перевіриш. Гирька легша грамів на 100, або навіть на півкіло. Вам облегшить покупки тягар спритний, вмілий вагар. Наш двірник романтики не знає, йому осінь просто ненависна. Він змітає купами усе красиве листя і на додачу вітер проклинає. Осінь листя кружляє вгорі, наш двірник летить на мітлі, де стояли баки сміття. Чого нема, вам усе кур'єр доставить вчасно. В інтернеті ж всі тепер купують, і його як вовка власні ноги прогодують. Ровер, байк чи лісапет сучасний, цілий день він туди-сюди, скрізь по місту його сліди, на спідометрі більше 100, сил вже більше нема.
Я у вузі менеджменту вчився, ледве в цій науці розібрався, а як на роботу влаштуватися зібрався, то на всі вакансії спізнився. Менеджер, я на базарі стою, вправно свій товар я продаю, а сім'я то мій персонал, сам рахую свій нал. Класно укладальник, пакувальник, все в одну коробку запакує. Ну як він примудряється, щиро я дивуюсь, я такого майстра шанувальник. Кожну річ у полістирол, плівка, скотч, картон, валідол, монотонно як автомат, швидко, чітко, без втрат. На пекельній кухні всім на полі коромислом дим шкварчать пательні. Гектор кожну страву дегустує так ретельно, кухарі стоять та мують подих. Хто майстерно варить борщі, смажить рибу і біляші, чомусь має зайву вагу і постать геть не струнку. Листоноша мріє про мопеда, бо мандрує поки пішака, пенсію, газету, телеграму чи листа зможе принести, коли вам треба. Вітер, спека, град, буревій, він крокує по мостовій, мріє хоч би про тротуар, прутко ноги поштар.